Перший фестиваль православної культури в Олександрії відбувся 1 травня у храмі Різдва Христова, який знаходиться на мікрорайоні Перемога. За ініціативи та благословення єпископа Олександрійської єпархії Боголєпа, фестиваль зібрав представників з усіх благочинних округів єпархії. Сольних виконавців, дуети та колективи з Олександрії, селища Димитрове та Петрове, з Компаніївки, Олександрівки та Березівки. На облаштованій спеціально до свята православної культури сцені виступали вокальні ансамблі, ансамбль бандуристів, добре відомий олександрійцям хор Свято-Покровського кафедрального собору «Глас». Окрім того, відвідувачі фестивалю могли почути гру на скрипці та гітарі, побачити невеликі театральні вистави християнського театру, такі, наприклад, як «Православна Золушка» та «Пасхальний колобок». У рамках фестивалю була також організована творча виставка вишитих робіт, рушників та виробів художньо-декоративного мистецтва. Для любителів старовини організували виставку старожитностей. Тут були і старовинні ікони, і Євангеліє, видане ще у 1901 році. Гості фестивалю із задоволенням відпочивали у парку навколо храму, мали можливість пограти у шашки чи у шахи, взяти участь у майстер-класі з писанкарства. А наостанок усіх бажаючих пригостили гречаною кашею та духмяним чаєм, а для дітей організували ще й солодкий стіл.